Святкування державних свят уже розпочалося на Закарпатті. Вчора відбулася важлива подія. На найвищій точці Закарпаття встановили державний прапор України. Підняттям прапору вшанували всіх військовослужбовців, які несуть службу та бережуть честь країни. В подальшому на цьому місці планують відзначати найважливіші події цього краю. Я думаю, що цей день війде в історію, як той загальнодержавний день, день ювілею, день незалежності і день прапора. Я думаю, що кожного року буде така добра воля у Віталія Валерійовича, щоб тут збирав, можливо, що і не таку когорту людей, а в сотні, тисячі разів більшу. Думаю, що це для нас стане всіх хорошою дуже традицією. Місце для встановлення прапора і хреста обрали не випадково. Державний релігійний символ поєдналися на горі, яка видніється з усіх куточків цієї місцевості. Ця гора, вона є найвища в нашій громаді, 1598 метрів. І вона знаходиться якраз так, що з громади, з кожного села можна побачити і хрест, і прапор, який ми сьогодні підняли. Участь у заході взяли і представники духовенства. Встановлений хрест приїхав освятити єпископ Ужгородський і Закарпатський – Варсонофій. Сьогодні ми з духовенством Православної церкви України, а також з духовенством Мукачівської греко-католицької єпархії, спільно з представниками влади, місцевої, обласної, звершили велике дійство. На одній з найвищих вершин Закарпаття, ось на Боржавській рівнині, на горі Великий Верх, це 1600 метрів над рівнем моря, ми освятили поклонний хрест і повісили державний стяг як символ нашої державної незалежності. Після освячення хреста владика привітав усіх закарпатців зі святом Преображення Господнього та з Днем Державного Прапора. Хрест – це перемога над усім злим, над усім недобрим. Ось, і ми переконані, що цей хрест буде оберігати наше Закарпаття і буде, немовби, символ Господнього Преображення, який преобразився, коли Господь преобразився на горі, він показав свою славу. І ось цей хрест – це також символ нашого Преображення і Преображення Господнього. Нехай він усіх береже нас і нашу державу Україну, тому що вона заслуговує. Вітаю всіх з Днем Незалежності. Нехай Господь усіх благословляє. Ініціатива встановлення хреста на цьому місці належить настоятелю місцевого православного храму. На заході священник подякував Пилипецькій громаді та всім, хто долучився до цієї справи. Ми, як молода команда, втілили в мрію для нашого села оцей великий оберіг, хрест, який буде оберегом для нашого села. Учасники святкування зазначають, що ці символи є святиною, і це місце для них теж стане святим, а освячений хрест вважають своєрідним оберегом громади.